Сучасний малокубатурний байк для початківців KTM Duke 200. Чудовий маневрений малюк, який буде довго служити та радувати свого власника. Двигун – спокійний та надійний мотор єдиного охолодження з 6-ступінчастою коробкою передач потужністю 25 кінських сил. Максимальна швидкість 130 км за годину, витрата палива 4 літри на 100 км, об'єм паливного бака 10 літрів. Обладнаний прекрасною підвіскою від відомого виробника White Power, представлено у вигляді вилки перевернутого типу та мономортизатору. Вага байку велика – 140 кг, що підійде не всім райдерам. А що думаєте ви щодо цієї моделі? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях.